Ulubleni o Chrystii, braty i sestry, wszeczesni otcy, bohoposwiaczeni osoby, szanowni przedstawniki władzy, przyznaję, że z wielką radością ja przyjął zaproszenia waszego nastojatela otca Pawła, żeby w chramowe święto świętego Mikołaja prowadzić mości świętego Jana Pawła II do tego kostelu, jaki papa odwiedził w 2001 roku. Ja dobrze pamiętam tę podję, oskільки ja miał szczęście być poród niego w cej historyczny dzień jego odwiedzin Ukrainy i miasta Kijewa. Dozwolte podzielić się z wami spogadami pro świętego Jana Pawła II, bila jakiego ja miał szczęście być jego współpracownikiem wprodłuż ostatnich 10 roków jego życia. Przygaduję słowa świętego Jana Pawła II: Święty nie proszą, żeby ich chwalili, ale żeby naśladowali. Zadumajmy się, czego nauczaje nas Chrystowy uczeń 21. stulecia. Kim on był i kim powinien być dla nas? U czemu jego sekret? Zwitki czerpał siły? Zwitki u niego był cej charyzm? Дозрівав він до цього від перших літ життя, вже в молодості був пильним і старанним учнем, прагнув здобити знання, що допомогло йому потім виконувати відповідальні обов'язки. Говорячи про спосіб буття, слід зазначити, що був папа людиною віри. Його думки безустанно скерувалися в сторону Бога. Це свого роду неустанна молитва. Свого часу глибоко в серце запали йому слова святого Анзельма: «Годую вас тим, чим сам живу». Будучи священником, мав свідомість, що служіння словом є пов'язане тим, того є проявом того, що перед тим приготувалося на молитві, що проголошення правд Божих повинно бути перед усім внутрішньо пережите, повинно бути спочатку сповите простором молитви, медитації. Тому ніколи не жалів часу на молитву і завжди мусив мати його скільки вважав за стосовне. Час на молитву був найважливішим. Ніколи не платив за нього коштом інших занят. Ніколи не розпочав дня або праці, поки не помолився. Варто зауважити, що перед ранішнім туалетом тільки-но встав зі сну, лежачи хрестом у своїй спальні, молився частиною розарію. Потім йшов до каплиці на ранніші молитви та медитацію. Щоденно молився найпростішими молитвами. Розпочинав від «Отче наш, радуйся Маріє, слава Отцу», читав 10 заповідей Божих, 5 церковних заповідей, просив про дари Святого Духа, після кожного відмовляв «Отче наш, радуйся, Маріє». Співав годинки на честь Пресвятої Діви Марії. Таємно вучав нас близьке оточення в те, як молитися. Папа підготував нас до кінця свого життєвого шляху, коли то молився, слухаючи нас, бо сам не міг цього робити. Господь дарував йому велику благодать. Показав багатство молитви, а через молитву
дозволив зблизитися із собою. В молитовному житті Йоанна Павла ІІ заохоплює нас євангельська простота. До людей часто звертався: «Молитимуся за тебе, пам'ятатиму». Колись звірився, що завжди молиться за тих, з ким має зустрітися, а також після зустрічі. До Святішого Отця писали листи з усього світу, просячи про молитву. Ці просьби ми переписували на окремий аркуш і вміщали на клакальниці у його приватній каплиці. За кожним разом, коли папа входив до каплиці, брав їх до рук, читав, часто чинив над ними знак Христа і раз на тиждень у тих наміреннях відправляв Євхаристію. Бути на колінах перед Богом – це передусім бути на колінах перед Ісусом Христом, утаєним в Євхаристії. Свята меса для Йоанна Павла ІІ була найважливішою і найсвятішою справою, яка займала центральне місце кожного дня і цілого життя. Визнав, що протягом свого священничого життя не було дня, в котрому би не відправив святої меси. Щоденно на Євхаристію запрошував гостей, а після меси з кожним вітався та дарував свою папську вервицю. До Євхаристії підготувався медитацію, а після її закінчення довго тривав у подячній молитві. Його любов до Євхаристії виражалася також в перебуванні біля подніжжя Христа, утаєного в пресвятих дарах. Кожного дня багато часу перебував у каплиці, а щочетверга відправляв святу годину, де свої медитації переплітав з євхаристійними піснями, які собі нутив чи наспівував. Схоже було і з п'ятницею, коли папа молився хресну дорогу. Хочу зауважити, що святіший отець ці молитви молився завжди, навіть під час міжнародних паломниць, де не раз був щільно запланований графік. Організатори знали, що потрібно залишити час на молитву, бо інакше Йоанн Павло ІІ спізнював програму на годину. В таїнстві Євхаристії Ісус Христос, відкупитель людини, довершує свою спасенну жертву, яку склав на вівтарі Христа. Таємниці терпіння Ісуса та Його матері розважав на калварійських стежках, будучи священником. Також у кожну п'ятницю, не лише в часі Великого посту, Йоанн Павло ІІ заохоплював нас своєю поставою навколішках на подлозі своєї каплиці або Тарасу Апостольського палацу перед стаціями хресної дороги. Під час Великого посту єднався з терплачем Спасителем, співаючи в папській каплиці разом з нами страсні пісні та гіркі жалі. На підставі вище сказаного можна твердити, що святий перебував на колінах перед Богом, жив Богом і для Бога. Ті, хто з ним зустрілися, одразу це помічали. Спілкування з папою наче впроваджувало в таємницю Божої присутності. Я зустрічав багато людей, які стверджували, що він випромінював блиск. Все це виникало з його єднання з Богом через молитву. Не ділив свого життя на працю і молитву. Понтифік молився своєю працею. Просто його життя було молитвою. Часто його можна було побачити зосередженим, навіть тоді, коли проїжджав поміж секторами, де були зібрані тисячі людей. Коли вітався з ними, теж молився. Сходив на аудієнці чи йшов на якийсь зустріч, завжди був зосереджений. Деякі з релігійних практик
якими понтифік пролав'яв свою любов до Спасителя Його Матері, можна віднести до так званої народної побожності. Він, великий інтелектуаліст з душею актора, не соромився носити скапулярі і в простий спосіб молитися. В літургії годин на честь непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, в народному співі, наприклад, колядках, в гірких жалах, вмів уздріти укритий глибокий богословський і біблійний зміст. Травні та червні після вечері на терасі, де була розміщена каплиця Фатимської Матері Божої, ми співали маївки та літанні до Ісусового серця. Між багатьма формами віддання честі Богородиці особливо близьким серцю папи були паломництва до її санктуарів, і то від дитячих літ впродовж цілого понтифікату. Тому труднощі та терпіння, яких йому в житті не бракувало, не підкошували ніг Йоанна Павла ІІ, а навпаки зміцнювали в самопожертві Богу в тім заклику «Totus tuus ego sum» – «Цілий твій, Марія». Мої дорогі, до цього моменту я говорив, що характеристичною в житті папи була молитва покора. Потрібно було б сказати, що про те, якою він був людиною. Завжди думав про ближнього, турбувався про нього. Звідси і береться його навчання про оборону життя, про право на працю, на свободу і гідність. Особливо турбувався про дітей, молодь, особи похилого віку та терплячих. В його служінні не бракувало зустрічей з ними. Не був легковажний до жодної справи. Кожного уважно вислухував і терпливо. Не справляв враження, що спішить, що має важливіші знання, заняття. Ніколи і нікого не критикував, також не осуджував людей в присутності інших. Не насміхівався з інших. Можна сказати, що ціле життя Йоанна Павла ІІ, усі вчинки його були вражуючими. Пригадую, колись на аудієнції був трохи безлад з приводу великої кількості присутніх в Клементинському залі. Після зустрічі Святіший Отець ствердив, що, проходячи між людьми, зустрів маму одного зі священників, а вітаючи з неї, замало їй приділив часу та уваги. Папа попросив мене, щоб отець Хеймо, який організував цю зустріч, ще раз прийшов з цією жінкою, щоб він належно з нею привітався. Звичайно, не так просто було визначити, про кого йшла мова, але отцю вдалося це. І коли ми з нею розмовляли, то мама не мала враження, що її не зауважив Святіший Отець. Навпаки, дуже раділа, що могла йому подати руку і поцілувати перстень. Вразила тоді мене уважність папи відносно того, що робить. Що його жести не є поверхевними, але при кожній зустрічі відбувається діалог з ближнім. Мої дорогі, якже радіє моє серце з того, що світ не забув про Йоанна Павла ІІ. Після канонізації багато людей просить про його реліквії, про молитву за його заступництвом. Осмілююся сказати, що Святіший Отець і надалі живе, але тепер в нас. Ця потреба серця наказує нам про нього пам'ятати. Прагнути бути Божою людиною так, як Він, і дякувати Господу за те, що можна бути чудовою і доброю людиною. В нашій пам'яті про папу приховане теж прохання, щоб ми самі, наші близькі, знайомі, наша батьківщина і увесь світ ставався кращими,
щоб завдяки Божій благодаті усе ставалося кращим. Тож, наслідуємо святого Йоанна Павла ІІ, адже на власні очі ми бачили, на чому полягає прямування до святості. Нехай ця близькість Святішого Отця і нас заохочує до святого життя, до частої сповіді, до причастя, до щоденної молитви в своїх домівках, в храмах, в місцях праці і відпочинку. Йоанн Павло ІІ безустанно повторював, що справжні учні Христа є вкорінені в ґрунті святості і навчив нас простої молитви про святість. Господи, прийми мене таким, яким я є, з моїми вадами, з моїми слабкостями, але вчини, щоб я став таким, яким того прагнеш ти. Без сумніву, що ця молитва пасує до кожного з нас. Нехай вона стане нашою допомогою на дорозі до святості. Мої дорогі, до такого святого ви сьогодні прийшли, і такого святого я сьогодні вам залишаю. Амінь.